Якщо ви зателефонували на лінію 102, знайте, що вас уважно вислухають та допоможуть за лічені хвилини. Відтепер чергові частини міліції усіх райвідділів області об'єднались в єдину телефонну лінію за номером 102. Це зроблено для того, щоб міліція працювала максимально оперативно, чесно та прозоро. Дзвінки надходять в обласне управління міліції, де оператори протягом розмови реєструють кожне повідомлення та направляють на допомогу найближчий наряд міліції по всій Рівненській області. Будьте впевненими, ваше прохання про допомогу не залишиться без відповіді і жоден злочин не буде прихованим. Вітаю вас, це міліцейський об'єктив. Останні новини з життя правоохоронних органів Рівненщини уже за мить. Дочекайтесь. У Рівному невідомі у масках нападають на людей. Три таких випадки сталися у обласному центрі минулих вихідних на вулицях Відінській, Данила Галицького та Міцкевича. Працівники міліції шукають свідків даної події. Усі, хто може допомогти у пошуках злочинців, просимо зателефонувати за номером 102 або звернутися у чергову частину Рівненського міськвідділу. На Рівненщині міліціонери повернули додому 13-річного підлітка. Менше доби знадобилося правоохоронцям, аби відшукати мешканця села Ільпінь. Хлопець пішов з дому ще по обіді. На сполох мама забила вночі, коли Сергій не повернувся. Начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Олег Дмитрук виявив хлопчика в одному з інтернет-клубів міста. Як розповів зниклий, він пішов з дому та ніч ночував у під'їзді багатоповерхового будинку міста. На даний час неповнолітній повернутий додому. У Рівному дільничні інспектори міліції затримали крадія плазмових телевізорів. Працівники Рівненського міського відділу міліції впродовж доби встановили, що викрадачем є працівник одного із супермаркетів з продажу побутової техніки. Зловмисник свою вину визнав та вже компенсував торгівельному закладу 25 тисяч гривень. Чоловік працював комірником в одному з торгівельних закладів на вулиці Макарова. Рівнянин ховав плазми у порожні коробки і виносив з магазину, поки ніхто не бачив. Лише під час ревізії працівники супермаркету недорахували 7 телевізорів. Збував чоловік телевізори у ломбарди та знайомим за півціни. Виручені кошти витрачав на власні потреби. Міський відділ надійшло відношення з магазину «Фоксрочі» по вулиці Млинівській про те, що з складського приміщення було викрадено ряд телевізорів під час перевірки, під час ревізії. Спільно з працівниками дільничних інспекторів міліції та за допомогою відеозйому було встановлено особу. Це особа Дмитро, котрий працював на даному магазині молодшим комірником. Було доведено, що дана особа скоїла крадіжки даних телевізорів, було встановлено, де дані телевізори він збував, доведена його злочинна діяльність. По даному факту порушено кримінальні провадження, на даний час проводиться досудове розслідування. Рівненські дільничні викрили організатора наркопритону. Житель обласного центру, 49-річний Юрій, не лише систематично вживав наркотики, а й надавав власну оселю для виготовлення та вживання дурману своїм товаришам. Чоловік уже мав не одну судимість за аналогічні злочини. За інформацією, котру отримали дільничні Володимир Марчук та Юрій Бахор, 29-річний Юрій з друзями у квартирі займався виготовленням дезоморфіну, так званого крокодилу, де й відразу вживав щойно виготовлений наркотик. Зайшовши до під'їзду, почули неприємний сморід з кімнати номер 15. Коли постукали до кімнати, двері кімнати відчинив господар, який разом зі своїми двома товаришами в своїй кімнаті виготовляв розчин дезоморфіну. Коли до помешкання завітали міліціонери, зловмисник разом з товаришами саме виготовляв чергову дозу. Він нам відчинив, якби побачили, що щось якби палає дим, і що туди побачили посуд. Побачили шприци. З квартири було вилучено усіляке приладдя для виготовлення наркотиків, шприци та саму наркотичну суміш. Зловмисник своєї провини не заперечує і розповідає, що систематично надавав своє приміщення друзям-наркоманам, які разом із ним виготовляли та вживали психотропні речовини. На Рівненщині дільничні інспектори міліції забезпечують теплом та затишком одиноких пенсіонерів. Коли на дворі лютують сильні морози та накривають хуртовини, особливої уваги та допомоги потребують самотні люди похилого віку. Часто вони не в змозі самостійно розчистити сніг, нарубати тров та набрати з криниці води. Турботу про одиноких пенсіонерів на Рівненщині взяли на себе дільничні інспектори міліції. Галині Антонівні з села Мізоч Долбунівського району вже 69.
30. Одинока жінка має тяжку хворобу суглобів і не може ходити без палиці. Пенсіонерка, про яку нікому піклуватися, за допомогою звертається до свого дільничного інспектора міліції Романа Гірняка, який ніколи їй не відмовляє та завжди турбується про тепло та затишок у її оселі. Дуже часто до мене звертаються, щоб допомогти, кому сніг почистити, принести дрова, так само води принести, сходити в магазин, навіть ту булочку хліба купити. Таких людей неможливо ставити без уваги, я їм постійно допомагаю. Питається, що треба. І завжди допомагає? Ну, я ж не можу кожен день, щоб він мені ходив. Помагає, коли треба. Але просите? Ну, звісно. От попросила хліба принести, він і приніс. Піклується про вас? Ну, хіба тільки про мене. На селі знаєте, скільки людей. На Рівненщині таких, як Галина Антонівна, близько 15 тисяч. У ці складні погодні умови дільничні інспектори взяли під свою опіку самотніх людей похилого віку. Нарубати пенсіонерам дров, принести води та розчистити сніг стало вже звичною справою для міліціонерів. Дільничний інспектор міліції, виконуючи свої функціональні обов'язки, допомагає одиноким особам похилого віку. Відкидає сніг, приносить дрова, щоб в будинку було тепло. Тобто контролює цей процес і допомагає вказаним людям. А чоловіча допомога потрібна, бо є такі хутора, де люди самі проживають, немає сусідів, то дільничний інспектор надає дану допомогу вказаним громадянам. Це усі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на сайті УМВС України в Рівненській області. Зустрінемось за тиждень на телеканалі «Сфера ТВ».